За минулу добу в Україні виявили понад 5 тисяч нових випадків ковід. Це порівняно невелика цифра, однак лишається високим рівень ушпиталення. За добу до лікарні потрапили майже 2 тисячі людей. Тим часом у Європі пригальмувала вакцинація. Постачальники зривають графік виробництва препаратів, а ще більший дефіцит – шприци та голки для щеплення. Про нові виклики пандемії – далі в сюжеті. У французькій Ніці вакцина є, колоти нічим. Щеплення гальмує дефіцит спеціальних голок. Вони мають бути дуже тонкими. Цього вимагає європейське законодавство і захисту довкілля. І водночас довгими, аби набрати задосить препарату. Шприци теж потрібні особливі. Для вакцинації у будинку для літніх лікареві Лорану Фіньйону видали 60 доз і шприців, жоден з яких не підійшов. Нам потрібні ось такі шприци. Невже у Європі не можна знайти кілька заводів, спроможних їх виготовити? Ми не просимо будувати космічний корабель. Це всього лише шприци. Виготовляти їх простіше, ніж навіть маски. Компанія BioNTech поки що виробила всього 50 мільйонів шприців для щеплення. А в американському штаті Орегон медики, які перевозили вакцину, застрягли у снігових заметах. Побоюючись, що препарат не довезуть вчасно і він зіпсується, водіям, які також стояли в заторі, пропонували щепитися. За годину розійшлася вся партія доз. Аби уникнути таких несподіванок, японці улаштували репетицію вакцинації. Тут усе як насправді. Морозильники, шприци, медсестри, от тільки саме щеплення лише імітують, звісно, перед цим зробивши перевірку на алергічну реакцію. Коли почнеться справжня вакцинація, місцева влада та лікарі можуть зіткнутися із найрізноманітнішими проблемами. Завдяки тренуванню їх вдасться мінімізувати. Ема Антонюк, Володимир Чекурда, програма «Вікна СТБ».